Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини. В студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. У Полтаві привітали учасників та призерів Олімпійських ігор у Парижі. Медалісти отримали по 1,5 мільйона гривень. 4-річного хлопчика збили у Полтаві по вулиці Державного прапора. Поліція з'ясовує обставини дорожньо-транспортної пригоди. Для постраждалих від домашнього насильства на Полтавщині запрацювало соціальне таксі. А тепер про це та інше докладно. 5 мільйонів гривень на програму «Безпечне місто». Акцент на допомогу військовим, фінансування фортифікаційних споруд та облаштування шкільних укриттів. Крім цього, розробка проєкту «Алея героїв», «Школа водіїв тролейбусів», курс на встановлення валідаторів у громадському транспорті і майже 300 висаджених дерев. Виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова відзвітувалася за свою роботу за рік на посаді. Докладніше про це дивіться у сюжеті. Підтримка обороноздатності громади, всебічна допомога військовим, ветеранська політика, безпека містян в умовах воєнного стану. Ці аспекти були і залишаються пріоритетними, зазначила у своєму звіті за рік роботи на посаді виконуючої обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова. Не можемо зараз не сказати про наш полтавський спротив, про підтримку наших військових. Ми ввійшли в лідери в Україні і станом на зараз, навіть після того, коли важливий момент відбувся, у нас податки оборонного блоку пішли на центральний рівень для підтримки нашої обороноздатності і створення потужного оборонного комплексу. Ми прийняли рішення, і я ціную це рішення депутатів, по-іншому не могло би бути. Ми залишили цю програму і зараз продовжуємо фінансувати. Ми зараз знаходимося в п'ятірці лідерів на 4-му місці по підтримці військових і закупівлі для них по заявкам потреб. 46 мільйонів спрямували на створення шкільних укриттів. У нас при двох шкільних закладах у нас вже розпочалися будівництво протирадіаційних укриттів. В одному вже розпочаті роботи, два проходять стадію експертизи. 339 камер системи відеоспостереження за програмою «Безпечне місто» передали на баланс Нацполіції області, додала Катерина Ямщикова. Загалом на цю програму спрямовано 5 мільйонів гривень. Хочу сказати, важливу річ – це захист в'їздів і виїздів громади. Ще в минулому році ми виділили кошти на унікальні камери, яких не так багато в Україні, які повністю роблять фіксацію обличчя і активно розпознають тих, хто у нас заїжджає в громаду і виїжджає в громаду, для того, щоб у всіх ситуаціях в Полтаві було безпечно. Забезпечили за цей рік у Полтаві фінансування програми підтримки розробників та виробників безпілотників, зокрема ударних, розвідувальних та інших дронів. Було виділено депутатським корпусом 8 мільйонів 300 тисяч. 14 учасників, 14 переможців, які вже зараз реалізують цю програму. Тривала розробка проєкту «Завічнення пам'яті наших захисників». За словами Катерини Ямщикової, вже цієї осені у Полтаві з'явиться «Алея героїв». Крім цього, з'явився ветеранський простір та запроваджено нову відзнаку – «Захисник України – Герой міста Полтава». Говорила виконуюча обов'язки міського голови Полтави і про здобутки у сфері громадського транспорту. У всьому комунальному транспорті вже встановили GPS-навігацію, валідатори у нас, як бачите, ми вже зробили певну динаміку, 87% у нас вже встановлено, це понад 160 валідаторів, і ми не зупиняємось, ми дійдемо до 100% і точно дамо можливість перевантажити нашу транспортну мережу і далі будемо продовжувати наші маршрути. Крім цього, спільно з благодійними фондами та залученням 7 мільйонів гривень з міського бюджету у Полтаві відновили 1122 вікна у пошкоджених обстрілами будинках. Триває ремонт автошляхів та міждворових проїздів. Висаджено майже 300 дерев. Наступний звіт перед громадою за виконану роботу Катерина Ямщикова пообіцяла зробити перед Новим роком. Музика та оплески сьогодні заполонили Іванову гору. У Полтаві вітали призерів 33-х літніх Олімпійських ігор 2024 року у Парижі. Олімпійцям вручили під час вітання сертифікати. Крім цього, біля білої альтанки сьогодні урочисто провели наших спортсменів-параолімпійців на літні параолімпійські ігри. Докладніше про це дивіться далі у сюжеті.
У Полтаві вітали учасників 33-х літніх Олімпійських ігор 2024 в Парижі. Троє спортсменів цієї олімпіади – Олександр Хижняк, Людмила Лузан та Жан Боленюк – привезли додому увесь комплект медалей, а саме золото, срібло та бронзу. За це кожен з них отримав сертифікат на суму 1,5 мільйона гривень, які виділили з обласного бюджету. З високим результатом привітав олімпійців заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко. Побажати вам міцного здоров'я, вашим родинам здоров'я, повернення мирного неба, переможного нам неба. І подякувати вам за ту вашу роботу, за те, що ви достойно, за те, що ви потужно представляєте нашу державу по всьому світу. За наш прапор, за наш гімн, які піднімають і звучать на честь переможців. Неважливо золото чи бронза, головне – вибороти саму медаль, говорить призер Олімпіади Жан Баленюк. Зізнається, що після змагань мріє відпочити та працювати далі на благо нашої країни. Я пишаюся з собою, з моєю командою, що нам вдалося вибороти медаль в непростих умовах і підготовки, і змагального процесу. Тому вдячний Богу за те, що він дав поїхати не з порожніми руками. Це найважливіше, мені здається. А звісно, що всі спортсмени, вони бідні люди, всі прямують за найвищою нагородою, але це спорт, була різна. Планую далі працювати і зараз, я думаю, як у всіх українців, головна ціль – це перемога в цій війні над ворогом. Також сьогодні урочисто вітали інших учасників Олімпійських ігор та їх тренерів. Всі вони отримали сертифікати на 100 тисяч гривень. А після урочистостей всі олімпійці разом зі своїми тренерами поставили підпис на найбільшому прапорі Полтавської області. Отримали нагороди та передали естафету. Сьогодні олімпійці побажали успіхів та перемог спортсменам-паралімпійцям з Полтавщини, які наприкінці серпня відправляться до Парижу на літні паралімпійські ігри. 15 членів паралімпійської команди, яка їде з Полтавщини, вони саме з Полтави. Дякуємо вам за ваш труд, за вашу незламність, стійкість, сталевість. Ви приклад, ви гордість. З нами разом сьогодні тут серце кожного полтавця, яке їде разом з вами. Олімпійський чемпіон Олександр Хижняк урочисто передав своєрідний талісман паралімпійцям. Це прапор, який впродовж Олімпіади 2024 у Парижі був разом з нашими спортсменами. Ми, призери Олімпійських ігор у Парижі, передаємо вам символ української ідентичності, незламної сили духу і боротьби всіх поколінь, державний прапор України. Наш натхненник перемог – синьо-жовтий стяг, унікальний і величний. Нехай завдяки вам він неодноразово замайорить на найвищих п'єдесталах пошани. Несіть його гідність і славу. Нагадаємо, збірну України на літній Олімпіаді 2024 представляли 140 спортсменів, які здобули 12 нагород – 3 золоті, 5 срібних та 4 бронзові медалі. У підсумку Україна посіла 22 місце у загальному медальному заліку. До Полтави на щиті повернулися 5 захисників України. Усі вони загинули у серпні цього року. Біля Свято-Успенського собору попрощалися із 45-річним солдатом Ігорем Щербанем. Він служив на посаді стрільця-помічника-гранатометника десантно-штурмового відділення. Загинув воїн 6 серпня у районі населеного пункту Новоіванівка Курської області. Також попрощалися сьогодні із 22-річним старшим солдатом Олександром Братко. Чоловік був старшим оператором розвідувального відділення. Обірвалося життя воїна 8 серпня на Харківщині. Востаннє проводжали 43-річного солдата Миколу Сироту. Він служив стрільцем-помічником-гранатометника 1-го штурмового спеціалізованого відділення. Загинув 9 серпня у Сумській області. На панахиді відспівували і 41-річного солдата Віталія Силку. Він був стрільцем-помічником-гранатометника. Загинув 11 серпня біля села Мартинівка Суджанського району Росії. Серед тих, з ким прощалися сьогодні, 49-річний солдат Андрій Білокінь, який був водієм-оператором відділення розвідувальних безпілотних комплексів. Поліг воїн 8 серпня поблизу населеного пункту Юрівка Запорізької області. Дорогі земляки,
Сьогодні тяжкі новини. 5 наших оборонців на щиті повернулися додому. Важко знайти слова втіхи і неможливо загоїти біль від втрати рідної і близької людини. Низько схиляємо голови у скорботі. До кінця цього року у Полтаві відремонтують дахи щонайменше 20 багатоквартирних будинків. На це міська влада спрямувала близько 3 мільйонів гривень. В першу чергу відновлюватимуть аварійні ділянки над ліфтовими шахтами. Докладніше про це дивіться у сюжеті. Ну от тут горіла проводка. Четвертий рік поспіль в багатоповерхівці по бульвару Богдана Хмельницького, 3 у Полтаві протікає дах, скаржиться 85-річна Людмила Костянтинівна. Через це в її квартирі постійно замикає проводку, зі стін не виводиться грибок, відходять шпалери. Тече в дощ, тече во всіх кімнатах, в коридорі, ставимо тази, тряпки, і це вже кілька років. Вже намагалися латати діри в покрівлі мешканці будинку самотужки і за власний кошт, та дах все одно протікав. Зверталися в усі інстанції, але безуспішно, говорить пані Людмила. Днями покрівлю почали ремонтувати. Роблять це в рамках міської програми аварійного ремонту дахів. На програму по аварійному ремонту дахів на 2024 рік депутатами передбачено порядка 3 мільйонів гривень. Середня вартість робіт, якщо це ось хоча б там одна третина даху середнього, це близько там 150-200 тисяч. В пріоритеті ділянки над ліфтовими шахтами, додає Юрій Бражник. Обов'язковим ремонтом є ремонти дахів над ліфтовими, адже ліфтове господарство – це в першу чергу його необхідно захищати від дощу, від аварійних протікань і так далі. Капітально дахи ми не ремонтуємо, ремонтуємо лише локально аварійний якийсь шматочок. Це може бути 100, 200 або 300 квадратних метрів максимум, для того, щоб людям не текло на голову, для того, щоб на певний проміжок часу цю аварійну ситуацію прибрати. Ремонтують покрівлю на площі 300 метрів квадратних з допомогою сучасних матеріалів, що мають тривалий термін експлуатації. От у нас наглядно зараз, яке воно зроблено. Так само ліфтова шафта. Матеріал хороший, поліестер. Бікроеласт, поліестер. Товщиною 4 мм. Це саме хороший такий, вважається, матеріал. Ну, у мене нет слов. Я жду очередного дождя, і якщо вдруг не буде лити, я буду вважати, що у мене життя зміниться. Загалом до кінця року у Полтаві планують відремонтувати покрівлі 20 багатоквартирних будинків. 4-річного хлопчика збила автівка у Полтаві. Дорожньо-транспортна пригода сталася 16 серпня, близько 8 години ранку, по вулиці Державного прапора. За попередньою версією слідства, мама разом з ним переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. В цей час на дитину наїхав автомобіль Peugeot 308. Ним керував місцевий 74-річний мешканець. Постраждалого з травмами медики доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського районного управління поліції Василь Зуб. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Наразі причини та обставини події з'ясовує слідство. Депутата Сергія Савченка зняли з посади голови постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. На це місце призначили його заступника. Кандидатури ж 2 інших депутатів погодили для нагородження почесними грамотами Верховної Ради України. Такі рішення ухвалили члени постійної комісії Полтавської обласної ради з питань регламенту та депутатської діяльності. Подробиці дивіться у сюжеті. Депутата Сергія Савченка зняли з посади голови постійної комісії обласної ради з питань паливно-енергетичного комплексу та використання надр. На його місце погодили кандидатуру Олександра Олексенка. Таке рішення прийняли на засіданні постійної комісії Полтавської обласної ради з питань регламенту, депутатської діяльності, цифрового розвитку, інформаційної сфери, зв'язків з громадськістю та дотримання прав учасників АТО. Для нормалізації роботи обласної ради ми вирішили зняти його з посади голови
комісії. Нагадаємо, в червні цього року соцмережами ширилася інформація, що нібито депутат Савченко міг брати участь у бійці екс-військового з охороною нардепа Миколи Тищенка. Доки справа під питанням, змушені піти на кадрові зміни, зазначили члени комісії. Поки це не доведено в суді, ми не можемо вважати його, того, хто був на відео. Ми можемо, мовно кажучи, десь фантазувати, робити припущення, але сказати, що це точно він. Або скаже тільки суд. Ми не можемо. Тому ми просто робимо, скажімо, якісь певні свої кроки з приводу зміни керуючого, на які ми маємо право повне. Так, абсолютно. Самого ж Сергія Савченка на засідання регламентної комісії запрошували, але він не з'явився. А ось кандидатури двох інших депутатів Полтавської облради погодили для нагородження почесними грамотами Верховної Ради України. Це пані Лариса Босенко, голова бюджетного комітету, людина надзвичайно фахова, сумлінна, совісна, а також мій однопартієць В'ячеслав Мінязів. Людина також надзвичайно вимоглива до своєї депутатської діяльності, член комітету з питань охорони навколишнього середовища. Врахували члени комісії і пропозицію депутата Полтавської обласної ради Володимира Ярошенка щодо надання житла ветеранам російсько-української війни, які в ході бойових дій отримали інвалідність. Загалом розглянули 4 питання порядку денного. На сьогодні жодної такої програми, щоб забезпечили житлом, немає. Це обов'язки територіальних громад. До мене звертається людина, каже, втратила ноги, в мене каже, туалет на дворі, яка не може взяти ні кредит, ніде нічого, щоб, каже, протезування мені провели, протези важкі, каже, і як коштів нема навіть для проведення ремонту. Ми починаємо це опрацьовувати, тому що на сьогодні є певний комплекс пільг учасників бойових дій. Комунальні послуги, медичні послуги, транспортні послуги, десь безкоштовно, десь, скажімо, в певних відсотках. І вже на рівні України є досвід, коли органи місцевого самоврядування значно збільшують перелік соціальних пільг, в тому числі, що стосується надання житла. Тому цей досвід ми зараз будемо вивчати, для того, щоб опрацювати його і запровадити в нашій області. Це питання розглянуть на наступній постійній комісії Полтавської обласної ради з питань регламенту, що запланована на вересень цього року. У благодійній організації «Світло надії» запрацювало соціальне таксі. Його у будь-яку точку Полтавської області може викликати жінка, яка зазнала домашнього або гендерно зумовленого насильства. Далі її, за потреби і дітей, безкоштовно, швидко та безпечно доправлять до захищених місць проживання. Як саме працює така послуга, дізнавалась Івана Дімова. У благодійній організації «Світло надії» запрацювало соціальне таксі. Цю послугу створили для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Якщо жінка потребує переїхати від кривдника в безпечне місце або ж іншої допомоги, може викликати це таксі. Послуга є безкоштовною і охоплює всю Полтавську область. Соціальне таксі розраховане на реагування до 24 годин. Ми не працюємо як екстрена служба поліції. Якщо є загроза життю, це обов'язково виклик поліції, виключно. Якщо потрібно транспортування до безпечного місця, тоді визивається соціальне таксі. Ми просто не завжди можемо гарантувати через комендантську годину, через віддаленість, швидке реагування. А в деяких громадах є такий інструмент, як переміщення жінки з дітьми до лікарні, і ми відразу тоді вже виїжджаємо соціальним таксі і забираємо її в безпечне місце. В залежності від того, де жінка перебуває територіально, її перевезуть або в притулок, або в кризову кімнату. Наразі є можливість врятуватися від кривдника, отримати великий спектр послуг соціальних і розуміти, що ти в цьому світі не сам і маєш підтримку і допомогу. Тебе врятують і в крайньому випадку роз'яснять, як діяти при кризових обставинах. На виклик виїжджає не лише водій, він обов'язково має бути з кейс-менеджером. Це соціальний працівник, який надає супровід постраждалій. Наша задача – це, по-перше, психосоціальна підтримка жінки, емоційне зняття емоційної напруги, а також інформування. Ми розказуємо про можливості безпечного місця перебування для жінки і для послуги, які ми можемо надати.
виглядати, якщо і навіть особи, це також чоловіки, зазнали впливу, або є постраждав гендерно зумовне насильство і потребують послуг соціальних, ми також надаємо ці послуги. Консультуємо, скеровуємо і супроводжуємо. Та на самому транспортуванні до безпечного місця справа не закінчується. Жінку супроводжують доти, доки вона не вирішить свої проблеми. Якщо є в неї проблеми зі здоров'ям, ми її супроводжуємо в заклади, в медзаклади. Якщо їй потрібні юридичні послуги, обов'язково контактуємо з юристами. Повністю ми її ведемо, щоб вона надалі вирішила свої життєві питання самостійно вирішувала, тобто куди їй рухатися далі, щоб не поверталася назад до кривдника, а як їй жити в цьому світі далі. З 1 липня соціальним таксі скористалося 19 людей. 5 отримали послуги транспортування до безпечних місць, а 12 – консультації на місці виклику. Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого irt.pl.ua. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном 615 800 або 615 900. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарних вихідних, бережіть себе і побачимось!